То була медична група об'єднана, в ній входили мобілізовані, входили лікарі Збройних сил, лікар з СБУ один був, ну і наша бригада. Тобто загалом у нас було 9 чоловік, враховуючи шофера і медичну сестру-реєстратора. Ми працювали на базі лікарні швидкої допомоги Маріупольської, ну, самою з допомогою лікарів місцевої лікарні. Ми стояли ближче, ніж 61-й госпіталь. Тобто перші поранені попадали до нас. Ми тільки займалися прийомом і тоді евакуацією по санавіації, якщо йшло. Тобто доставка в аеропорт на вертушки. Важких хворих або важких поранених. З четвертої ночі почалися, були перші поранені. Перші поранені, зразу перший загинувший, якого не встигли довести. Десь там була вилазка і так далі, і вони підірвалися на фугасах. Одного не довезли. Ну, практично він загинув десь на території вже міста Маріуполя. Його везли, так сказати, привезли загинувшим. А другий був прооперований і відправлений. Я знаю, що той хлопчина був молоденький і просив тільки не дзвонити мамі. Чесно, питання про ампутацію кінцівки. Підрив на фугасі був, і ступи не було, бо черевик був окремо. Хоча я спеціально інфекціоніст і займався в основному терапевтичним профілем хворих, але в таких випадках ми завжди збігалися всі. Тому що треба було виконати роль і санітара, і медичної сестри. Ну, на перших початках, поки він попадав в операційний блок, той хворий. Завжди стоїть кума в горлі. Боєць, який стоїть на захисті, то свою психологічну роль відіграє. Ну, перші дві ротації я відчував, що я виконав обов'язок певний. Ну, третя ротація, там, поїздка по блокпостах і так далі, ну, нагрузки було набагато менше. Я так думаю, що ще є багато роботи. Взагалі, обов'язок ми всі виконуємо, коли будемо стояти на своїй границі.